Рубрика з розряду «Ви не просили, а ми зробили». Якщо хто забув, то нагадую, в країні йде війна, і фронт знаходиться не десь далеко на сході, а на всій території країни. Але розмова не про те. Останні дні виявились насичені подіями, проте одна з них, а точніше дві, викликали фурор в українському суспільстві, бо думки розділилися на два табори. Ми бомбимо Москву, феєрія, екстаз, суцільне задоволення. А інша? Чого так мало? Хіба це то, на що ми чекали? Якщо першу позицію я можу зрозуміти повністю, то друга абсолютно відірвана від реальності. Проте все ж я часто бачив такі тези в коментарях. Дуже сумніваюся, що це боти, тож давайте все ж таки розберемося, що доброго в обстрілі Москви. Хоча сама фраза викликає стояк. Коротко нагадаю, що 24 та 28 липня було здійснено пуски безпілотників, які успішно долетіли до території Боліт. Не думаю, що їй поможе бабушка. Так, для інформації, це на хвилиночку майже 600 кілометрів, які потрібно було пролетіти, огинаючи найкраще в світі ППО. Наше ПВО, воно лучше в мірі. Зовсім швидко можна було побачити результати прильотів. І одразу після того розпочалась дискусія. Частина наших людей відверто раділа, бо насправді це чудесна новина. Ніщо так не тішить, коли бомблять столицю Боліт. Проте також проскакувала думка, що ураження недостатні. І порівняно з тим, що русня робить кожного дня з нашою країною, це абсолютно ніщо. З цим важко не погодитися, бо буквально згодом був приліт ракети по житловому будинку в Кривому Розі, де загинуло щонайменше 6 людей та майже 80 отримали поранення. Це ще раз доводить, що русня не люди. Проте вернімося до Москви. Насправді, окрім того, що наші дрони можуть добратися до Боліт далеко в тил, є ще й інша сторона медалі. Це колосальний психологічний ефект. Жителі історичного непорозуміння під назвою Росія досі живуть в ілюзії, що вони найкраща, найбільша країна світу, всі їх бояться, а спеціальна воєнна операція йде чітко за планом. Спеціальна воєнна операція йде в строгому відповідності з графіком. Безпілотник прилетів в Москва-Сіті. Настільки чітко за планом, що наші безпілотники підривають російське міністерство в центрі Москви. А хто не знав, у тих будівлях були розміщені служби, пов'язані з керуванням РФ. Одразу після вибуху у мережі почали з'являтися інтерв'ю переляканих жителів Боліт, які не розуміли, що ж відбувається і як воно так все сталося. Ребят, нашу башню взорвали. Башню в нашому комплексі взорвали. Перший взрив був іменно в IQ-кварталі. У мене тряслась башня, у мене тряслись стіни в квартирі, і зработала пожарна сигналізація, вийшла на вулицю, валяються вибиті окна, осколки, і от кожну федерацію теж взорвали, тому що тут все оцеплено, і там теж все вибито, входні групи, везде осколки, стекла. І саме цей психологічний ефект вартує повністю бомбардування Москви. Відчуття, що війна десь там по телевізору, кудись пропало, а на його місце прийшов страх за своє нікчемне життя. Більше того, я впевнений, що це не остання така атака, враховуючи те, що буквально через два дні наші збройні сили поцілили безпілотником в ту ж будівлю. Чомусь кремлівські ЗМІ не сильно розповідали про цю подію. Цікаво, а що трапилось? Хоча пізніше вони заявляли, що збили два безпілотника, а третій посадили. Уже 1000 унічтожених байрактарів. Там ще до всього знищили українську ДРГ та знешкодили ядерну бомбу, закладену безпосередньо Будановим Пісково в сраку. Найсмішніше, що другий приліт деякі пропагандисти хотіли видати за підірвану духовку. І це не жарт. Действительно, духовой шкаф взорвался. Да, действительно, товарищи, не доставайте. Не, мы понимаем, не просто учитывая, что там да. Сегодня ночью было. Да, МЧС сказали, что у вас взорвался духовой шкаф, беспилотников нет. То що ми маємо в результаті? Наші безпілотники без перешкод пролітають 500 кілометрів ворожої території і влучають з точністю до будинку в одну і ту ж ціль двічі. Так, руйнування невеликі, але враховуючи психологічний ефект та паніку на болотах, і той момент, що це не останній такий приліт, можна зробити дуже потішні висновки. Ну і ще вкотре задонатити на ЗСУ, бо саме ці безпілотники і летять на голови окупантів.
Болота болотами, але, на жаль, у нас і в тилу достатньо своїх проблем. Поки одні шукають пояснення своїй бездіяльності, воюючи на неіснуючих фронтах. Світній фронт. Потужний блогерський фронт. Культурний фронт. На гумористичному фронті. На кінофронті. Науковий фронт. Музичний фронт. Релігійний фронт. У час гібридної війни. Інші залучені безпосередньо до мобілізації та комплектації війська. Дозволяють собі виходити за рамки своїх повноважень. І епопея з воєнкомами триває. На Рівненщині затримали керівників обласного та районного військкоматів за побиття підлеглого. За даними ЗМІ, рівненський воєнком побив підлеглого через буцімто наркотики. Хоча коли відео потрапило в мережу і правоохоронні органи провели обшук у керівника ТЦК, то виявили 8 пакетиків амфетаміну, про які він, звісно, все заперечував. Місцевого воєнкома відсторонили від виконання обов'язків та відкрили кримінальну справу, в якій йому загрожує до 12 років ув'язнення. Слідкую за цією новиною, оскільки випадок резонансний. Проте, поки я відходив від першого сюжету, то прийшли ще одні новини вже про керівника Дніпровського ТЦК, який накупив майна за час воєнного стану майже на 350 мільйонів доларів. Схему викрили та воєнкома арештували, і тепер йому загрожує до 10 років позбавлення волі. Здавалось би, це все за останній час, але знайшовся ще третій кандидат на паскуду місяця. Проте тепер вже в одному з районів Закарпаття. Там військовий комісар заставляв своїх підлеглих будувати йому будинок. Це в кращих традиціях Совка. Проте далі ще цікавіше. В результаті обшуку у підозрюваного, окрім грошей, вилучили, увага, атрибутику Російської Федерації, в тому числі монети та документи, одяг із забороненою символікою СРСР та РФ. Символіка РФ, на жаль, не заборонена, але пора би вже. Посвідчення офіцера та навіть георгіївську стрічку на Закарпатті. Військовий комісар. Я вахую. Навіщо я про це все розповідаю? Тут це дуже просто. Про випадки корупції або колаборантів не можна замовчувати, бо це впливає безпосередньо на фронт. Не медичний, культурний, духовний чи філологічний, а на єдиний, заради якого ми і працюємо всі. Тому зашквареним корупціонерам побажаю справедливого суду. А ми поїхали далі. Про недомарш на Москву паскуди Пригожина не говорив тільки лінивий. А тепер слухайте мене, Коротко нагадаю хронологію подій. Більше місяця назад, 24 червня, очільник ПВК Вагнер заявив про похід на Кремль, щоб змінити військове керівництво Росії. Але по дорозі щось пішло не так, і колона не дійшла до Москви та розвернулася назад. Напевне, бензин закінчився, як от у могутніх кадирівців. Чому я згадую ті події? Тому що вся ця навала вбивць по невідомим нам причинам передислокувалася у Білорусь, де за декілька кілометрів від Мінська, станом на сьогодні, розвернула цілу військову базу. За даними деяких ЗМІ, чисельність незаконного угрупування становить більше 20 тисяч окупантів, при тому, що військові сили Білорусі складають 16 тисяч всього. Фактично, це армія, яка може захопити Мінськ, хоча він і так захоплений, тому який сенс? І так, цих сил недостатньо, щоб напасти на Україну з півночі. Хіба білоруси хочуть, щоб знову була Волинська різня? Але я хотів розповісти не про те. Ці паскуди з ПВК «Вагнер» останнім часом дуже активізувалися на польському кордоні, здійснивши навіть політ своїми гелікоптерами за власну територію, провокуючи сили НАТО на використання сили. І особисто я вважаю, що це чудова новина, оскільки наші партнери ще більше будуть допомагати нам озброєнням,
розуміючи, з ким мають справу. Також йшлося про те, що ДРГ Вагнера мають намір дестабілізувати ситуацію в Польщі через мігрантів, але підтвердження поки цьому немає. Загалом я руками і ногами, щоб ці паскуди провокували наших друзів та потихеньку приближали громадянську війну у межах боліт. Вони ж так про неї марили. Друзі, якщо вам сподобався формат короткого огляду новин і моєю скромною оцінкою, то напишіть про це в коментарях, оскільки ми з командою хочемо надалі наповнювати український YouTube якісними проектами, окрім вже звичних для вас. Ну і на канал підпишіться та лайк поставте, але це ви і так знаєте. Цьому!